Сьома в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За минулу добу на сході України ворог 4 рази порушив режим тиші. Поблизу Новолуганського атакував позиції українських захисників з гранатометів різних систем. Щоб змусити противника припинити обстріли, бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед військовослужбовців немає. Майже 14 тисяч нових інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 298 людей померли від ускладнень. Одужали 6 тисяч. Найбільше нових заражень на Харківщині, Одещині та Львівщині. Наразі у червоній зоні 15 областей. Щодо вакцинації, то минулого тижня в Україні зробили рекордне число щеплень – 1 740 000. Повністю імунізовані 7,5 мільйонів українців. Це майже 17%. Київ почервонів і зупинився у заторах. Невакцинованим містянам заборонили доступ до громадського транспорту, і вони пересіли на приватні авто чи таксі. До пунктів щеплення у столиці довжелезні черги. Як кияни дотримуються карантину, хто перевіряє сертифікати і чи штрафують уже за порушення, розкаже Даніл Снісар. Суворі обмеження червоної зони в столиці спровокували неабиякий попит на вакцинацію проти коронавірусу. Ті, хто тягнув із щепленням до останнього, тепер змушені чекати ін'єкції у чергах по кілька годин. Так, напередодні у пункті вакцинації в одному з торгівельних центрів дійшло до бійки. Ажіотаж зрозуміли, адже ті, хто має ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест або довідку про перенесену хворобу, у червоній зоні мають чимало привілеїв. Можуть відвідувати заклади харчування, спортзали, кінотеатри, користуватися громадським транспортом. Проїзд у метро без щеплення теж під забороною. Щоправда, на відміну від минулих локдаунів, наявність довідок біля входу ніхто не перевіряє. Це робитимуть вибірково спеціальні мобільні групи на деяких станціях вже за турнікетами. Вони ж вибірково перевірятимуть дотримання маскового режиму та наявність документів у наземному транспорті. Нові обмеження розповсюджуються і на державні установи, зокрема, центри надання адмінпослуг. У нас ще залишається приміщення адміністрації. Я не можу вас пустити без зеленого сертифікату. Тривала вийшла ситуація сьогодні. А от чи дотримуються карантинних вимог червоної зони у громадських місцях? Спільно з поліцією, представниками Держпродспоживслужби і районної адміністрації рушаємо до магазинів і торгових центрів. Вони мають бути 100% всі співробітники вакциновані або мати при собі свіжий ПЛР-тест, якому найбільше 72 годин. Також має бути у всіх відвідувачів торгово-розважальних комплексів з собою сертифікат або довідка про вакцинацію хоча б одну, або свіжий ПЛР-тест. У цьому продуктовому супермаркеті порушень не виявили. Усі співробітники мають довідки. Покупці дотримуються маскового режиму. А от у сусідньому ТРЦ з відвідувачами картина геть протилежна. Я не хочу, я одягати маску. Не хочу. Чому? Що, можна мені ще бути справжні про прививки, які я робив в школі? А чому я маю показувати? Лише за кілька годин правоохоронці склали 15 адмінпротоколів про порушення карантинних вимог. Скільки ще складуть, залежить від епідситуації, показників захворюваності та сумлінності киян. Адже жити з новими правилами доведеться принаймні кілька тижнів. Даніл Снісер, Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». У Міністерстві охорони здоров'я України оприлюднили перелік протипоказань для щеплення проти ковіду. Єдине абсолютне – анафілактична реакція на першу дозу вакцини. Можуть звільнити і тих, у кого алергія на один із компонентів препарату. Щоправда, в такому випадку пацієнтові можуть рекомендувати вакцину з іншим складом. Також є тимчасові протипоказання – це гострі захворювання з температурою вище ніж 38 градусів, а також щеплення проти інших інфекційних хвороб. В такому разі ін'єкцію радять відкласти на 14 днів. Крім того, вакцинація тимчасово протипоказана тим, хто лікується антитілами або ж плазмою крові людей, які перехворіли на ковід. Протипоказання до вакцинації може встановлювати сімейний або лікуючий лікар і надати відповідний висновок про тимчасове або постійне протипоказання. За потреби лікар може направити пацієнта до профільного спеціаліста за висновком, який остаточно приймає рішення – чи здійснювати вакцинацію відразу, чи відтермінувати її до певного часу.
У світі напередодні зафіксували 340 тисяч заражень ковідом. Майже 5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Росія і Велика Британія. Рекордні показники і у Греції – майже 5 тисяч інфікованих за добу. Багато недужих у Румунії. Тяжких коронавірусних пацієнтів звідти зголосилася приймати Німеччина. Для цього Єврокомісія відрядила у німецькі лікарні додаткових медиків із обладнанням. Зростає статистика інфікувань у Нідерландах. На тлі збільшення кількості хворих в Україні скрізь вимагатимуть перепустку здоров'я. Німеччина починає кампанію з імунізації так званим бустерним щепленням. Кому і чому додатковий захист потрібен передусім? І які обмеження чекають на тих, хто відмовляється від ін'єкції, розкаже Тетяна Лгунова. Після відносно спокійного літа німецькі епідеміологи знову б'ють на сполох. В Україні набирають обертів темпи поширення коронавірусу. Щодня від 15 до 28 тисяч нових хворих. Збільшується і кількість пацієнтів, які потребують лікування у відділеннях інтенсивної терапії. Мене дуже турбує погіршення епідемічної ситуації. Нам треба діяти. Чинний уряд і уряд, що формується, об'єднує одне – бажання не допустити занепаду нашої медичної системи. Переважна більшість пацієнтів ковідних лікарень не вакциновані, але є й такі, хто зробив щеплення ще на початку кампанії з імунізації, тобто майже рік тому. Дедалі частіше до нас госпіталізовують літніх людей, які щепилися серед перших. Таких пацієнтів близько 10%. Ми вважаємо, що їхній імунний захист із часом став слабшим. Зробити бустерне, тобто третє щеплення, закликають усіх жителів країни, які імунізувалися більше як півроку тому. А людям із групи ризику додаткову ін'єкцію не просто радять, а рекомендують наполегливо. Чи доцільно ревакцинувати все населення країни, наразі сказати складно. Але факт залишається фактом. Що більше антитіл, то менший ризик заразитися. Тож третє щеплення точно не зашкодить. Для цього німці планують знову відкрити центри імунізації, які припинили роботу всередині вересня, щоб не перевантажувати сімейних лікарів. А от що робити з людьми, які не хочуть щепитися принципово, німці поки що не знають. Таких в країні трохи більше, як 20%. Противників вакцинації вже попередили. Ніхто не змушуватиме їх робити протиковідні ін'єкції. А от свободи можуть обмежити. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Кіровоградщині в автокатастрофі загинули троє дітей і їхній 46-річний тренер із карате. Дітям було 11, 12 і 16 років. Вони поверталися зі змагань у Вінниці. Там відбувався чемпіонат України. Що сталося на дорозі, розповість Олена Бринза. Траса Кропивницький-Кривий Ріг неподалік від села Новошевченкове. На дорозі досі стоїть розбита вантажівка, а на узбіччі усюди уламки автівки та розкидані речі. За попередніми даними, водій «Кія» вилетів на зустрічну смугу та зіткнувся з ваговозом. Від удару легковик перекинувся на дах. Водій і всі пасажири, а це троє дітей, загинули на місці. Їхні тіла рятувальникам довелося вирізати із зім'ятого заліза. Мені вилітає в лоб, в мою полосу машина, і він йде по обочині, по моїй обочині, мені в лоб, ну, скорость прилічна. Перед ним идет по его полосе, ну, по этой, как положено, еще одна машина. Получается, мне деться на обочину некуда. Влево тоже не могу, потому что идет машина. Я жду, пока проходит эта машина, и начинаю от него уходить на его полосу. И в этот момент он вырывает с обочины свою машину и происходит удар. Чому водій легковика виїхав на зустрічну, має встановити поліція. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний час призначаються всі необхідні експертизи. І вже відомо, що за кермом легковика був тренер із карате Руслан Тодорашко. Він із трьома вихованцями повертався зі змагань, що відбувалися у ці вихідні у Вінниці. Загиблим хлопцям було 11 і 16 років, дівчинці – 12. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. В Австралії за порятунок коал під час лісових пожеж нагородили собаку. Пес на прізвисько «Ведмідь» отримав золоту медаль Міжнародного фонду захисту тварин. Цей чотирилапий – єдиний в країні, хто може шукати коал за їхнім запахом. Завдяки таким умінням «Ведмідь» врятував сотні тварин за минулі 2 роки, коли Австралія найбільше потерпала від лісових пожеж.
Окрім медалі, пес отримав ще й додаткові ласощі та іграшки. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.